Шепа Олексій, будь ласка, готуйтесь. Будь ласка, готуйтесь на шостий год. Аня! Так! Рахунок нічийний 3-3. Грайте або до 15 очок, або 15 хвилин. Та команда, яка перша здобуде 15 очок, перемагає, або ж та команда, яка набере більше очок протягом 15 хвилин, виграє фінал і здобуває головний приз сьогоднішнього турніру. Ще одна очкова команда Якоря і рахунок 4-3. Користь команди Якоря. Є вболівальники команди Якоря тут. А команди Пука 2. Отак треба підтримувати команди. Наразі Пука 2 програє, але є всі шанси здобути перемогу в цьому. Наступна зустріч один на один. Хебергай Іван Місковець. Код номер 7. Хебергай and Іван Місковець. Код номер 7.
Це команда Якоря назбирала три командних пола. Очко в команді Якоря, рахунок 9-3. Якоря попереду. Іван Місковець, будь ласка, підійдіть на сьомий корт. Давайте підтримати команду Бука 2, їм треба ваша підтримка наздогнати Якоря. Іван Місковець, будь ласка, Іван Місковець. Іван Місковець зараз бігає в матчі за третє місце серед юніорів. Зрозумів, дякую, переношу гру. Корт номер 7, Бет Стоун, Денис Сотник. Зібралися і жорстко дуже грають, не дають одне одному грати. Рахунок так і залишається, 10-3 на користь Якоря. Бука, зберись, давай трошки накидай найцікавішої гри. Бука. 11-5 рахунок. Хлопці трішки втомились, цілий день під цим сонцем бігають. 13-5 на користь Якоря. Your eyes closed.
наступна гра «Код номер 7». Блучный кидок команды.